Одні з таких дій була вже там вона розголошена і речниками ОП і так далі. Це доставка підкріплень і озброєнь, а також медикаментів, там боєприпасів і так далі, засобів зв'язку за допомогою гелікоптерів. Таких спроб було більше 5, і абсолютна більшість, крім двох останніх, була успішними. Тобто спочатку все було добре, ну, під кінець зрозуміло, що ворог він теж розвивається, дивиться, він розуміє, що в Маріуполь прориваються вертольоти і так далі. В цих спробах треба виділити в першу чергу героїзм і максимальний професіоналізм українських льотчиків. Тому що в ніяких падіннях чорного яструба ніколи американці не дозволяли собі там так входити на більш ніж сотню кілометрів в глибоко ешелоновану систему ППО при повітряному патрулюванні винищувачів ворога в повітрі і так далі. То таких операцій ніколи в історії людства не було. І спланували це і проводили під егідою, теж там, думаю, не буде це великої вже там загадки, під егідою ГУРУ. Моя роль, скажімо так, наша роль як підрозділів ветеранів Азову і так далі, була в тому, щоб організовувати десант. Тому що, ну, я думаю, що кожен розуміє, що знайти людей, які полетять в уже існуючі оточення з невисокими шансами на, там, скажімо, на деблокаду в найближчий час, а наші люди чітко розуміли, тобто ситуацію, проблему і так далі. Вони там не летіли всліпу, їм не розповідали, що через 5 днів почнеться операція по деблокаді, і вас через 10 днів ви будете уже вдома. От наше завдання було готувати десанти і відправляти. І ці десанти, це було більше також формувати замовлення на озброєння і так далі, вирішувати там деякі моменти в цьому плані. Ми відправили от з ССО Київ, ну, Азов, так, відправив 72 бійця. Були відправлені на гелікоптерах в Маріуполь і таким чином скріпили оборону міста.